Днями на сайті єдиної системи місцевих петицій з'явилась нова від Чернігівки Юлії Кузнєцової. Вона вимагає повернути вистави театрів до дитячих садків, аргументуючи це значним впливом спектаклів на розвиток дітлахів. Ольга Ященко, мати дошкільняти, підтримує цю ідею. Хоча це і не безкоштовно. В середньому 20 гривень за квиток. Ніколи нас не примушували ходити до театру, це все відбувалось добровільно. І ціна білету 20 гривень. До театру в садочку відношусь досить позитивно. Не кожна родина дозволить собі водити дитину до театру. І моя дитина завжди захопливо розповідає про вистави, які там проходять. У міському управлінні освіти запевняють, ніхто не забороняв виступи театральних колективів у дитсадках. Вистави як були, так і є. Це питання не один раз обговорювали під час батьківських зборів у садочках. Батьки одноголосно за. Якщо говорити буквально, заборони театрів немає. Завжди йдуть тематичні казки, або приурочені до тижня безпеки, або по правилам дорожнього руху, або казка добра, які взаємовідносини повинні бути між батьками і дітьми. Тому вони нам, як приклад, доречні в дошкільному закладі. Утім, не зайве врегулювати у правовому полі стосунки театрів і дитсадків, додає Тетяна Ярмоленко, завідуюча дитсадком, і пропонує укладати договір. Згідно законодавства, повинні директор театру заключити договір з управлінням освіти, стосовно графік розробити, і так само ж театри будуть проходити в дошкільному закладі. Розумієте, це дуже доречно, ще для чого, і потрібно заключити договіри відносини. Тому що у мене, наприклад, мого садочка, 13 сімей – це АТО, батьки, які були в АТО. Це 11 сімей з багатодітної сім'ї, малозабезпечені, батьки не платять. Дітки йдуть безкоштовно, і це йде на поруки, мабуть, самого ж театру, директора, вони дозволяють. Послуги комерційного характеру мають надаватись законно, на підставі відповідного договору, каже начальник управління освіти Василь Білогура. Є прохання до всіх юридичних осіб, в тому числі до театрів, якщо вони хочуть надавати послугу, комерційну послугу на території навчального закладу, то це все має відбуватися до правил і норм чинного законодавства. Їм необхідно заключити договір оренди приміщення і надавати послугу, узгодити з керівником навчального закладу час, щоб це не шкодило і не суперечило навчально-виховному процесу. І це не має відбуватися під час уроків. Вистави в дитячих садочках – справа потрібна і корисна, але відбуватись вони можуть тільки на основі підписання відповідних угод. Позиція влади.